і навчитися. 4 дні від бажання до виконання обов'язків. Стільки триває оформлення за контрактом до лав прикордонників. Основне завдання яких на службі – охорона державного кордону та недопущення протиправної діяльності, а також забезпечення пропускних операцій. Які потрібно проходити етапи? Перший – це інформаційна бесіда. Представники відділу рекрутингу або відділу комплектування прикордонного загону з вами поспілкуються, перевірять ваші документи, перевіряється достовірність всіх документів, після чого кандидат проходить професійно-психологічний відбір зі штатним психологом Державної прикордонної служби України. Другий етап – це перевірка підрозділами внутрішньої та власної безпеки на предмет виявлення особи якихось кримінальних правопорушень в минулому або таких значних адміністративних правопорушень. І третій етап – це проходження військово-лікарської комісії. Придатний або непридатний до служби. На підставі заключення військово-лікарської комісії за позитивного рішення йде перевірка фізичної підготовки кандидата. Якщо так, підписують контракт з командиром військової частини. З 18 до 60 років, перший в основному на 3 роки у нас люди підписують. Також є вид такий контракту до закінчення воєнного стану. А особи, які мають вік від 18 до 25 років, вони в обов'язковому порядку підписують контракт на рік з правом на звільнення і після цього ще й відстрочку мають від призову на військову службу ще на рік. Контракт на рік ще підписують особи, які приймаються на посади медиків і психологічні спеціальності. Водії, інженери облаштування держкордону, фахівці зв'язку – топ найзатребуваніших наразі посад у прикордонних загонах. Жінок приймають на вузькопрофільні посади, до прикладу, кухар, медик, перекладач, кінолог. Ми звертаємо увагу на освіту, стан здоров'я та життєвий досвід кандидатів. Підтримуємо бажання навчатись та забезпечуємо підвищення фахової спеціальності в відповідних навчальних центрах. Ми надаємо можливість навчатися заочно. Заробітна плата у нас від 20 тисяч, плюс є додаткове преміювання в залежності від підрозділів. У нас на ділянці присутні гірські підрозділи, в яких є додаткова надбавка. Щодо соціальних гарантій, це обов'язкове медичне забезпечення, забезпечення усім речовим майном, забезпечення житлом і допомога в подальшому проходженні служби. А ще при підписанні першого контракту – додаткова грошова виплата. Нагадаємо, на Закарпатті функціонують 2 прикордонні загони – Чопський та Мукачівський, до лав яких можна приєднатися хоч зараз, як кажуть самі прикордонники.